щоб дуже пухкий, дуже гарний. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми продовжуємо тему млинців і масляної. Хотів би з вами поділитись дуже класним рецептом. Я думаю, що ви також любите млинці з лососем та крем-сиром. Всі знають, що такий був популярний колись тренд, вони були такі зелені, шпинатні. Тому сьогодні я хотів би поділитися з вами альтернативою цього рецепту і зробити шпинатний рулет з лососем та крем-сиром. Я думаю, що це класно і це заслуговує вподобайку, тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, але ми будемо з вами починати. Тому поїхали готувати. Першим ділом, що нам треба зробити? Нам треба взяти і перебити борошно 130 грамів, 160 грамів шпинату замороженого. Я його, як ви бачите, вже віджав від вологи, тому що лишня волога нам не потрібна. Далі ми з вами що зробимо? Ми розділимо білки від жовтків. Жовтки відразу з вами додамо до основної маси, а білки взіб'ємо окремо. Тому один, другий жовточок і третій. Як яйце якесь тверде. Так. Є. Що ми зробимо перше? Ми взіб'ємо наші білки, додамо сюди половинку солі, а іншу половинку додамо туди. І так, коли ми отримали таку консистенцію, як перевірити, ви знаєте, є. Ось така консистенція нам потрібна наших білків, максимально плотна. Тому, коли ми такі отримували, ми міняємо насадку, відставляємо одну насадку, ставимо іншу і переходимо до збивання наших. Так, коли у нас отрималась ось така кремова консистенція, ми з вами починаємо з'єднувати все разом. І так, беремо тепер потрошку наші білки і обережно так само вводимо їх в масу. Так як наче загортаємо знизу до гори, знизу до гори. Для того, щоб вони, це все повітря, яке ми додали сюди, воно залишилось. І пишність збереглась при випіканні. Коли ми обережно з'єднали, бачите, яка вийшла пишна текстура. Дуже класно. Ми тепер беремо рандольку, деко або бляху, як тут у нас називають, і пергамент. Має бути обов'язково він просиліконений. Як зробити так, щоб він класно ліг? Дуже просто. Беремо воду, намочили, розправили і поклали. І він ідеально лягає так, як нам потрібно. Лайфхак, запишіть цей, будь ласка. І обов'язково, якщо ви ще не підписались, то підпишіться. Це також вам не завадить відео. Цікаві, станете дуже крутими кухарями, кулінарами. Це лишнім також не буде. Тому змастили олією на всяк випадок, щоб не попасти, як то кажуть, в просак. І пересипаємо нашу основу на рулет в наше деко. Розрівнюємо його. щоб
була всюди однакова товщина. І далі пару досків беремо таку і переміщаємо в нашу пічку або духовку на 160 градусів. Приблизно 15 хвилин, якщо мощна духовка. Якщо така середня, то 20 хвилин. І подивимось на консистенцію. Пройшло 20 хвилин. Наш рулет, чи вірніше наш бісквіт для рулету готовий. Дуже гарний колір, зелений. Ми можемо його доставити сюди, для того, щоб він трошки остив. І наш бісквіт остиває. Ми з вами підготуємо начинку. Я взяв слабосолений лосось, рецепт якого, до речі, ви вже маєте на моєму YouTube каналі, тому якщо ви ще його не бачили, то обов'язково подивіться, отут от вийде зараз рецептик. Найкращий перфектний слабосолений лосось. На заміточку. Я думаю, така нарізка буде добра. Також я взяв крем-сир, самий звичайний, який зміг знайти. Ви в цілому можете взяти, якщо, наприклад, нема крем-сиру, можете взяти взбиті вершки, можете взяти сметану з вершками, можете взяти майонез. Типу, фантазія ваша просто має блищати чи, коротше, виходити з усіх місць, звідки вона може йти. Зараз я взяв крем-сир, а ви також, наприклад, чому ні, взяти кисломолочний сир, зі сметаною взбили і отримали той самий крем-сир. Ось вам також ідейка, лайфхак. Тому давайте зачекаємо трошки, щоб наш бісквіт охолов, і будемо вже скручувати наш рулет. І так, 100 грамів крем-сиру розмазуємо по нашому рулету. І далі будемо додавати лосось. Лосось візьмемо, грубо кажучи, також 100 грамів. І викладаємо його ось так по центру. Є. І тепер беремо і скручуємо рулет. Дуже важливо старатись його так трошки прижимати, то щоб він гарненько розійшовся крем-сир і лосось, і він був максимально однорідний. Так, є. І я ще пропоную зараз взяти плівку і зверху ще пройтись плівкою. Є. І залишаємо нашу цю ковбасу в холодильничок на пару годин для того, щоб воно все стабілізувалось і набрало форму, стало таким однорідним і можна було вже його різати. Щось я взагалі сьогодні, в мене слова не йдуть, треба випити кави. Тому в холодильничок на пару годин. Так. У нас шматочки. Як ви бачите, і крем-сир, і рулет вийшов дуже пухкий, дуже гарний.
І так, ось такий у нас шпинатний рулет з лососем і крем-сиром вийшов. Я вважаю, що це дуже класна альтернатива всім знайомим млинцям шпинатним з лососем та крем-сиром. Тому обов'язково приготуйте цей рецепт, підписуйтесь, ставте дзвіночок, вподобаєчку, пишіть коментар, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я думаю, треба вже скуштувати. Гарного дня всім, па-па!